А зараз про допомогу ветеранам та воїнам АТО. В Івано-Франківську розпочали тренінг «Інструменти діалогу» для вироблення підходу до реінтеграції ветеранів АТО-ООС та безпеки на рівні громади. Впродовж двох днів психологи, громадські діячі, активісти слухатимуть лекції про підтримку і допомогу воїнам АТО і їхнім родинам. Тренінг проводять представники громадської організації «Поступовий гурт франківців» та Інституту миру і порозуміння. Вони запропонували нові підходи до програм із роззброєння, демобілізації та реінтеграції. В подібних програмах хороший результат досягається тоді, коли ветеранів не відокремлюють як абсолютно окрему категорію, коли спочатку аналізуються всі категорії населення, які потребують соціальної допомоги, психологічної допомоги, і в тому числі мають проходити реінтеграцію, реабілітацію в громаді. Представники Івано-Франківської обласної та міської спілок сімей загиблих, померлих та безвісти зниклих в зоні АТО запевняють, сьогодні в Україні на воїнів та їх родини не зважають, і допомоги від влади немає. Нас ігнорують і вичерпують. У нас дуже багато проблем, дуже багато і по пам'ятниках, де зараз дуже багато плюндрують, якщо ви дивитеся по телебаченню, в фейсбуках Чернігові і Миколаєві, поломили пам'ятники воїнам АТО, ССС, плюс лікування, оздоровлення, різні допомоги. У нас то все майже познімали на державному рівні. По оздоровленню до сімей загиблих, стресової ситуації в нас, реабілітації в законному вигляді немає. Тож готуємо цей проєкт, чомусь рахують, що це так має бути. От. Нам відмінили проїзд по транспорту. Нас немає. Надавати психологічну допомогу воїнам АТО конче потрібно, наголошує психолог Наталія Чеплинська. Чому потрібно допомагати? Та для того, щоб наших хлопців вертати до мирного життя, і щоб зберігати родини і сім'ї, і щоб вони себе могли реалізовувати в суспільстві своїми ідеями, своїми життєвими намірами і взагалі себе добре почувати серед громади, в суспільстві, в родині. Окрім співпраці двох громадських організацій, в розвитку проєкту допомагають також партнери зі Швеції. З початку 19 століття фактично працюють над реінтеграцією ветеранів військових і над замиренням територій, оскільки ця країна давно зберігає нейтральний статус, вона дбає про мир в цьому світі. Наприкінці жовтня такий семінар відбудеться у столиці за участі шведських експертів.